Не викидайте рецепти у New World. Ще раз, де апгрейдяться речі? Та що робити з матерією? З вами Xena Games і ми починаємо! Вам постійно падають рецепти або ресурси на крафт або на їх вивчення. Скористались ви цим один раз, по крафту речей, можливо, скористались декілька разів, але у вас залишилась ще купа всього, що вам прям ніколи не знадобиться. На аукціоні ніхто купляти таке не хоче, і от, що можна з ним зробити? Підходимо до Forge, Kitchen, Outfitting Station, Arcana або Workshop, в залежності від того, що саме ми маємо. Знаходимо Research. Обираємо, з чого саме ми будемо прокачувати, і таким чином трохи прокачуємо Weapon Smithing. На цей крафт є кулдаун. Звісно, так професії прокачуються дуже повільно, але ми розбираємо це заради позбавлення неважливих речей, а не заради прокачки професій. Можливо, це існує багато часу, але я побачила нещодавно і вирішила одразу вам розповісти. Якщо ви знаєте інші способи позбавлення від рецептів з користю, чекаю на ваші коментарі. Які речі і де апгрейдити? Підходимо до Gypsum Kiln. Я показую, де він знаходиться у Брінстомі. Апгрейдяться і мені речі, їх дуже легко побачити, вони блищать у інвентарі, рожевого або золотого кольору, та артефакти. Під час апгрейда речі не повинні бути на персонажі та не повинні бути залочені. Прокручуємо до самого низу, і там ми бачимо всі наші іменні речі та артефакти. Також тут ви бачите, скільки і чого вам потрібно для апгрейду речі. Я раніше вже розповідала, де тут що брати. Хочу сказати, що поки триває Winterfest, у магазині у Yeti Chromatic Seal можна придбати лише за токени. Якщо ви не докачали професії до 250-го левела, то можете купити Matrix на аукціоні. Ціна 5000 голда. Dark Matter зараз дається за івент вбити 3 Winter Warrior за одного 15 штук, 45 Dark Matter на добу. Також за проходження одної мутації ви отримуєте приблизно 24 Dark Matter, в залежності від того, на що ви закрили мутацію. Elite Chest Run. З сундука падає по 2 Dark Matter, але я не впевнена, що так їх можна достатньо назбирати. PvP Track Reward. Приблизно через кожні 4-5 треків дають вам 40 Dark Matter. Також за деякі квести дається Dark Matter. Гіпсуми падають всюди. За босів, у фракціонщика, нагорода кожен день. Отже, додаємо бажаний перк і апгрейдимо річ. Dense Materia. В Gypsum Kiln можна з неї скрафтити репліки 700-го ГС. Я, до речі, так крафтила собі декілька речей. Ця матерія падає в мутаціях, також звичайні матерії даються в Season Pass. Зі звичайної матерії можна зробити цю ж Dense Materia. По речах. Два перки ви можете бачити, які будуть. Третій буде рандомний і змінити ви його не зможете, наскільки я пам'ятаю. Зі звичайної матерії також можна скрафтити речі. Мутаційна матерія плюс звичайна. Але їх ГС буде нижчий. Зазначено, що вони іменні. І ви бачите одразу три перки. Потім просто проапгрейдити потрібно буде до 700-го ГС і все. Але я так не крафтила, тому прошу, ребята, хто там крафтив, напишіть в коментарях, чи дійсно ця річ апгрейдиться і чи можна з апгрейдом змінити останній перк. І на сьогодні в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етерномі!